9-річна Юлія Луц-Бережан. Дівчина приїхала на виставу «Варсава» в обласному академічному театрі актора і ляльки. Юля каже, її батько загинув на війні. Мого тата звати Михайло, і він був в Донецьку на Бахмуті. Він, на жаль, там був, пішов і загинув. Мені це дуже важливо, бо я втратила тата, і зараз я хочу не думати про це і бути веселою. Доброю. Кинулась першу, тікати я розі. Владислав Камаш також приїхав з Бережан. Розповідає його батько – мінометник. Він пішов добровольцем на початку війни. Його звати Міша Камаш. Він все зрозумів. І я ним пишаюсь, тому що він всю відповідальність взяв. На виставу з Миколинець приїхала Ірина Петренко. Дівчина каже, її батько Сергій Петренко воює на Запорізькому напрямку. Дуже задоволена, що наша країна може робити такі вчинки для дітей, які зараз в важкому стані. «Варсава» – це вистава про Григорія Сковороду. Його зіграв актор обласного академічного театру, актори і ляльки Микола Капшій. Чоловік каже, виставу побудували на байках Сковороди. Я ж розумію, що кожен з цих дітей загубив в цій війні рідного батька, можливо, і матір. І це насправді дуже боляче. Дуже боляче, але слава Богу, що дітям показують, що їх привчають до хорошого, красивого, до мудрого. Захід під назвою «Світліше на світі, коли радіють діти» відвідали діти з 6 громад Тернопільщини, каже директорка Центру аналітично-методичного та матеріально-технічного забезпечення розвитку освітніх закладів області Тетяна Четвертак. За її словами, зробили це до Всесвітнього дня дитини. Сьогодні ми зібрали 230 діток з територіальних громад Тернопільської області. Це діти наших захисників, діти хлопців, які загинули, захищаючи кордони нашої країни. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.